Привокзальна площа Дніпра – місце важливе і навіть знакове. Ми вже втомилися розповідати про те, в якому неприглядному стані залізничні ворота нашого міста. Нарешті вони привернули увагу чиновників, представники місцевого самоврядування розробили проєкт реконструкції площі. Однак він викликав у містян багато нарікань. В якості відповіді депутатам дніпровські архітектори розробили власний проєкт. Незважаючи на те, що реконструкція площі доки не стоїть у порядку денному, вже існує два варіанти оновленого вигляду вокзалу. Плюси та мінуси обох проєктів вивчала Аліна Цибульник. Площу біля вокзалу останній раз капітально ремонтували у 1951 році. А європейський лоск разом із годинником і новим фасадом Дніпровський вокзал отримав у 2003-му. Після цього площу не чіпали. Зараз вона виглядає скоріше сумно, ніж презентабельно. На кожному кроці ями, сміття, безхатьки і мафи. А про її доступність для маломобільних людей взагалі не може й бути мови. Лично у мене це огромна проблема. Якщо приходить мій поїзд не на першу платформу, то мне нужна помощь, там эти огромные ступеньки. Я не эксперт, я не архитектор, но, по-моему, самым идеальным решением будет действительно конкурс, в котором будет понятно, что люди с инвалидностью вообще, ну, это место, в принципе, привокзальная площадь, где у людей будут тяжелый багаж, много, и к маломобильной группе населения приравнивается любой человек с чемоданом. Поэтому, ну, то есть это обязано быть то место, которое будет удобно, в котором можно будет максимально удобно передвигаться. Першими, хто запропонував реконструювати площу, були представники міської ради. Михайло Лисенко на своїй сторінці у соцмережі Facebook показав один варіант можливого вигляду привокзальної площі. Однак громада цей проєкт зустріла неоднозначно. Більшості він не сподобався. Тож активні містяни взялися розробити власний. І, кажуть, урахували усі зауваження. Всі бачили проєкт, презентований департаментом благоустрою. До проєкту дуже багато питань. От. Є проєкт від ГО «Дніпро Смарт Сіті». Я розумію, що він теж має багато недоліків. Ми не ставимо за задачу вигоражувати один проєкт і забивати інший, але ми хочемо сьогодні, мабуть, не скільки говорити самі, скільки більше почути громадськість і виробити перелік тих критеріїв, тих пунктів і позицій, по яким є дуже критичні зауваження, і щоб їх сформувати і, скажімо так, донести до міської влади, що треба це якось враховувати. Проєкт, який презентувала громадська організація «Дніпро Смарт Сіті», орієнтований на всіх, хто користується вокзалом. Як от пішоходи, велосипедисти, водії, маломобільні та люди з інвалідністю позору тощо. Його головна мета – зробити площу зручним громадським простором, а не величезним паркувальним місцем. На презентацію проєкту завітав і головний архітектор міста Дмитро Волик, який зауважив, що обидва проєкти мають багато недоліків. Є поняття архитектурных конкурсов, которые, несомненно, должны проводиться для каких-то ключевых градостроительных узлов, которым явно является привокзальная площадь. В городе есть достаточно большое количество наработок по решению проблем предмостовой площади. Есть профессионалы-архитекторы, которые этой темой занимаются там, некоторые уже там, по 30 лет. И при всем при этом мы видим, что ни одна работа, ни другая абсолютно не учитывает, ну, собственно говоря, сформированное на сегодняшний день там, некое знание. Громада сподівається, що для проєктів реконструкції привокзальної площі все-таки організують конкурс. Аліна Цибульник, Дмитро Большак, новини 9 каналу.